Звичне робоче обмундирування для Володимира сьогодні буде додатковим навантаженням. 25 кілограмів, 200 грамів. Неодноразовий рекордсмен-рятувальник Володимир Сковородка у професійне свято вирішив вкотре випробувати себе і водночас допомогти колегам. Хочеться привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю кожен день 24/7. Незламний, сильний, приходить українцям на допомогу. А це наш другий благодійний захід. Тобто минулий захід був рік тому, коли Вова пробіг з Києва до Варшави 754 кілометри. Ми півтора року вже наш фонд, ми допомагаємо виключно рятувальникам, виключно вогнеборцям і саперам України. Тобто ми забезпечуємо броньованим транспортом, пожежним транспортом. 3, 2, 1, старт! Володимир стартує. Завдання, яке ставить собі рятувальник у рамках благодійного забігу – подолати вулицями Києва 100 кілометрів. Під час марафону Володимира підтримують колеги. Осторонь не залишилися й українські зірки. Злата Огнєвіч разом із рятувальником подолала перші кілометри дистанції. Я одразу з потягу і одразу побігла, не розігріваючись, тому що там на хвилину спізнилася. І сьогодні я тут, щоб підтримати ДСНС. Сьогодні день рятувальника, героїв, які без зброї щодня 24/7 борються зі стихіями, з наслідками, просто підтримують людей. Пройти марафон максимум за 12 годин – ще одна умова, яку собі поставив Володимир. І це не просте завдання навіть для витривалих, вже під вечір, зізнається рятувальник. Вирішили зробити 50 кілометрів, дуже було спекотно. У мене почався пульс підніматися, тому зупинилися на 50. Добігаємо вже на легкі до фінішу о 8 годині, тому що треба зберегти здоров'я. Хоч план і зазнав коректив, Володимир продовжує шлях. Півсотні кілометрів – дистанція, яку також іще ніхто не підкорював за таких умов. Фінішу рятувальник дістається вже під зоряним небом. Сьогодні у день рятувальника ми маємо новий національний рекорд. Найдовша дистанція подолана у повному бойовому спорядженні рятувальника. 50 кілометрів рівно. Володимир Сковородка. Володимир каже, це не останній його рекорд. Все одно ми перевершили себе, ми показали, що українські рятувальники сильні. Вони з народом, вони працюють задля народу, рятують людей. Це уособлення такої сили, витривалості, за що їм вдячні. І також ми згадали цим наших полеглих колег. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».